А ви знали, що в Індії жінки не хочуть народжувати дівчат, бо це невигідно для родини? У Непалі навпаки, дівчинка у сім'ї щастя, бо в неї може вселитися богиня. А в Італії для батьків не важливо, хто саме народиться. Важливо, де з'явиться на світ їхній малюк. Інше життя у Катманду, Римі та Делі. Одразу три випуски. У неділю з 10:00 ранку на Інтері.